нації. Поки що це виходить. Навіс поближче до штрафного майданчика. Там непоганий прийом. Лівим флангом атака. Дивіться, яка передача п'ятою. Ефектно, дуже удар і гол! Рахунок стає 1-0 на користь юності верхньої білки. Дивимося ще раз за цим епізодом. Забули гравця команди. І більярдний удар в дальній кут. Воротар без сили, від стійки м'яч залітає в ворота. Передача вперед від воротаря верхньої білки. І спроба наступної атаки. Непогано вдається комбінувати. Музика, буде удар. Удар по воротах. Що це за красень? Дивіться, які голи у нас забиваються у фіналі меморіалу Ернеста Юста. Взяв на себе гру зараз капітан команди юності Юрій Музика. І дивіться, що зробив. Сильний удар прямо у дев'ятку. Прямо у дев'ятку влучає м'яч. Ось це так гол. Команди, який перебуває на полі. Зараз знову верхня білка атакує, перемагаючи з рахунком 2-0. Навіс у штрафний майданчик. Відбиваються футболісти Миколаєва. Ще одне переведення м'яча туди вперед. І знову може бути небезпечно. Простріл. Ще один простріл. Удар. Так, 3-0. Стає рахунок. Здається, Богдан Адам. Дві спроби було навісу у штрафний майданчик. І ось вона друга від Олега Панасюка. М'яч знайшов голову Богдана Адама, який обрав правильну позицію. Від поперечки м'яч влучив у лінію десь там, можливо.